Вперше в Україні за ініціативи Дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» розпочато проведення тематичних заходів, презентацій книг, які є екранізовані кращими студіями світу. Сьогодні у нас на Дитячій інформаційній лізі «Сузір'я» відбувається свято, приурочене такій гарній темі. Це екранізація всесвітньо відомих книг різних авторів з цілого світу, зокрема із України. І перше наше свято присвячене книзі, яку написала американська письменниця Елеонор Портер «Поліана». Діти зіграють і роль Поліани, адже Поліана завітала до нас в гості, будуть розповідати про історію написання книги, а також створення фільму, навіть, вірніше, декількох фільмів, оскільки Поліана екранізувалася дуже багато разів. Це свято має мету пропагування книги. Книги як читання, книги як цілого такого культурного явища, адже ми вважаємо, що навіть через розвиток технологій, інтернету, телебачення, книга все одно залишається книгою. І тому сьогодні ми робимо свято про Поліану, потім у нас буде свято Хайді, Н зелених дахів, свято Аліси в Зазеркалі і тому подібне. На заході діти мали змогу почути історію створення фільму і написання книги. На екрані демонструвалися фрагменти фільмів, а учасники діл «Сузір'я» розповідали про книги, які видані, зокрема, і в Україні. Поляна і видані є зараз у нашій студійній бібліотеці. Діти отримали схвальні відгуки від фахівців. Завідувач шкільної бібліотеки Олександра Боднарська закликала дітей читати книги, а директор Тереотисмениця Тетяна Градюк зазначила, що особливо корисно після прочитання книг переглянути і фільми про улюблених героїв. Ми маємо прочитати перед тим книгу, а тоді подивитися по телебаченню і можемо мати можливість порівняти те, про що написав автор, і те бачення режисерів та акторів, отак як у випадку з Поліаною. Апогеєм свята став прихід самої Поліани. Це тільки перше свято. Наступне планується присвятити маленькій швейцарській дівчинці Гайді.